Мій директор 6-ї школи Пашко Петро Аронович побив мого сина Клименка Валентина і наніс йому закриту черепно-мозкову травму, яка це все засвідчено лікарями. От у мене є рішення судмедексперта, де це все так само судмедексперт підтверджує. І хотів просто задати, я звертався дуже багато інстанцій, уповноважений Верховної Ради з прав людини, Міністерство освіти, управління освіти, місцевий відділ освіти, звертався безпосередньо до наших можновладців. Вони робили перевірку, скажімо так, в 6-й школі. До цих пір даний пан без перешкод працює директором школи, тобто його було відсторонено буквально на тиждень там роботи, на канікулах, скажімо так. Я хотів би запитати, якщо нашій владі, скажімо так, про це все відомо, чому не вживається нічого абсолютно, скажімо, після моєго звернення так само була заява в міліцію на пана Пашка, яку переадресували на пана, на другу зовсім інстанцію. Чому, скажімо так, цей пан до цих пор працює спокійно, ви всі зіслались, скажімо, на те, що от рішення міліції, якщо буде, тоді ми тобі допоможемо. Чому він місцевий цар такий, чи як? Що ви навіть не маєте впливу на нього? Відразу ж була створена комісія з числа фахівців. На період роботи комісії, так як прописано це в законодавстві, керівник закладу, директор школи, був усунений від виконання обов'язків. Значить, результати комісії передані в правоохоронні органи, відкрито кримінальне впровадження. Значить, з цього питання ми зустрічалися з начальником поліції. Значить, ми на сьогоднішній день не маємо права втручатися в хід розслідування. Проводяться слідчі дії не тільки щодо учасників, скажімо, конфлікту, а вже і за наслідками, тому що там є і медичні висновки, і таке інше. Значить, директор школи і всі повідомлені про те, що зразу ж з моменту, як ми отримаємо результати, значить, по цій справі, навіть до моменту, якщо буде передана справа до суду, значить, будуть вжиті всі заходи подальшому щодо директора, відповідно до тих висновків. От ми на сьогоднішній день чекаємо заключення від поліції щодо по цій кримінальній справі. Після того будуть прийняті відповідні рішення. Що це нормально, що судмедексперт дає через 2 місяці рішення судмедекспертизи, коли 3 лікаря до цього підтвердили? Ви маєте повне право звернутися до суду щодо невідповідності чи невиконання посадовими особами своїх обов'язків. І готові відповідати, значить, по цій справі кожен в міру того причетно. Пане Олександре, вас задовільняє така відповідь? Ну, мене вона, звісно, не задовільняє, тому що місцева влада знову самоусунулася.